Жителька Гусятина Ольга Кундис відроджує давні техніки української вишивки. Каже, зараз працює над сорочкою для свого зятя. Саме ця техніка – це є мальованка, яка вишивається цеглинковою лиштвою або цеглинковою гладдю. Це не складаються хрестики, це є прямі стіпки, які складаються паралельно один до одного і утворюють таку цеглинкову геометрію. Жінка розповідає, сорочки у давніх техніках почала вишивати в 2013-му, коли почалась революція гідності. Способи вишивання Ольга шукає та вивчає онлайн. У нас є спільноти в Фейсбуці, де є багато дівчат-майстринь, котрі відвідують музеї, відповідно, де їм дозволяють відфотографовувати експонати, і вони по них створюють схеми. Ось. І потім вони діляться тими схемами в наших спільнотах, і максимально мета яка – максимально відшити старовинні узори і навчитися старовинним технікам шитва, щоб ця культурна спадщина наша не пропала, не зникла, а навпаки відродилась. Ольга Кундис каже, через інвалідність сама не може відвідувати музеї. Майстриня пересувається на візку, їй також важко працювати руками. Аби мати змогу вишивати, вона використовує сумку-бананку з наповнювачем всередині. Знайшла засоби, які мені допомагають, щоб руки трошечки підняти і ось так по чуть-чуть, не такими темпами, як вишивають здорові люди здоровими руками, але нічого. Свої роботи жінка не продає, бо, каже, на одну сорочку витрачає від 3 місяців і довше. Натомість одягає у вишитий одяг свою родину. Ось на цьому відео у вишиванці Ольги позує її донька. Це вишивка Гадяцького району Полтавської області, каже жінка. Вони нас називалися жидівками, тому що в ті часи, коли вишивалися, не було ниток, а привозили євреї. І в них купувалися оці сині фарбовані натуральним барвником індиго фарбовані ниточки. Ольга Кундис каже, хотіла би вишити сорочки у техніках та з орнаментами всіх регіонів України. Кожен регіон відрізняється один від другого. Є притаманні шви і техніки, які безпосередньо вишивалися в кожному регіоні, всі по-різному. Кожна сорочка, вони всі є по-різному. Є чернігівські, є полтавські, є Слобожанщина, є Полісся, Сарненські райони, які славиться також своїми вирізуваннями і відповідно швами і кольорами. Це моє життя зараз, тому що це основний час по 10-12 годин на добу. Цим присвячено вишивці. Діана Ярошенко, Василь Панчук. Новини на Суспільному. Тернопільщина.